Сьогодні за кілограм гречки просять 10 гривень, ячмінної та перлової крупи – 4 гривні, кукурудзяної – 5 гривень за кілограм. Крупи з нового врожаю, прогнозують продавці, будуть дешевші. Нових крупів ще немає, і вперед жнивок – це коли старі крупи закінчуються, а нових ще немає, ціна завжди дорожчає. І це відбувається кожного року. І так само це відноситься до гречки, до пшеничної, до рису особливо. Коли вперед жнивок, ціни завжди дорожчають. Стабільною залишається ціна борошна. За кілограм вищого гатунку вже нового врожаю просять 3 гривні 70 копійок. Кілограм цукру на тернопільському ринку коштує 7 гривень. Така ціна є найнижчою за останні 2 роки, розповідають продавці. Минулоріч кілограм солодкого продукту вартував майже 10 гривень. Сама дешева ціна була, як не дивно, цього року. Це всіх здивувало. Це була дешева ціна, коли була клубніка. Тоді завжди цукор піднімається в ціні, а цього року якраз так трималася ціна. І зараз, напевно, що наситили досить ринок, всі вже знали, що тоді дуже великий є попит, і я думаю, що над тим попрацювали. Подорожчали за останні кілька тижнів і яйця. Якщо минулого місяця десяток яєць можна було купити за 6 гривень, то сьогодні треба викласти 7,5-8 гривень.